Насправді, коли були репетиції ще в приміщенні, в нас є таке репетиційне приміщення на Шептицького, яке не опалюється, і там дуже холодно. І я думаю, що артисти будуть розповідати про те, в яких муках, в яких репетиційних умовах це все народжувалося, в декількох кожухах і так далі. І дійсно, коли вистава створювалася, не було поки що усвідомлення навіть, який майданчик ця вистава буде мати, тому що ми робили це в копродукції з молодим театром, і це була наша фактично перша така навіть не регіональна, а київська копродукція. І я надзвичайно вдячна Андрію Федоровичу Білоусу за те, що він в це повірив, в цю ідею, і надав можливість створити також цей проєкт, і на це пішов. Спочатку ця вистава жила на камерній сцені в молодому театрі, потім вона реінкарнувала і перевтілася вже на велику сцену в молодому театрі. До речі, в театрі на Шовковичні в Золотих Воротах ми її не грали жодного разу. Тобто це вистава театру Золоті Ворота, яка на рідному майданчику фактично не гралася жодного разу. Наразі зараз вистава йде в театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра. Навіть в нас був досвід, ми грали виставу в Довженка-центрі на сцені 6. І це наша така гастрольна вистава, якщо можна так сказати, вистава-гастролер, яка гастролює по різним майданчикам, але є надзвичайно невід'ємною частиною репертуару театру «Золоті Ворота». Боже, я не знаю, скільки разів я її бачила. Мені здається, що більше 40 точно. Є такі моменти улюблені в цій виставі, які, ну просто я інколи, в мене навіть були такі випадки, коли я просто виходила з вистави, дивлячись там її або там в світловій рубці, або в звуковій. І я виходила, тому що я знала, що я 100% на цьому моменті я буду ридати, і або я потім буду про це думати, і я знала, що я не хочу зараз цього, зараз зовсім інший час, і мені треба переналаштуватися, і я виходила. Або навпаки, приходила саме на ті моменти, які мені було важливо знову почути, знову подивитися. Я хочу побажати всім учасникам вистави «Сталкери» відчувати той самий кайф, який відчувався на перших виставах і який відчувається кожного разу, коли починається вистава і коли вона завершується. І хочу, щоб це відчуття нікуди не зникало протягом багатьох ще багатьох років.